Добрий день, це канал «Я і мої кози», і сьогодні я хочу показати, як я готую десерт такий «Бите скло». Маю трьох сортів заливне, зеленого, червоного і цибуляного, ото галяретка, три тарілки маю таких. Ну і сметана домашня з цукром вже вимішала, зараз буду збивати. Нам треба галяретку порізати кусочками, виняти з мішки. Щоб виняти, просто ставиться на пару секунд воду гарячу, так одном, і тоді галяретка влітає гарно з миски. І ріжеться її кубиками. От. Кожну, а тоді як зіб'ю сметану, тоді воно додається в сметану. Ну зараз як я всю поріжу, тоді вам покажу. Бо як буду все знімати, то буде дуже велике. Мало хто хоче дивитися велике відео. Так, оце я порізала. Ось такий вони мають вид кусочки. Це агрус. Це апельсин. От. А це клубніка. Тих три сорти галяретки я заляла. Ну, а це ще маю чорнослив. Я ще одну зараз як буду робити, покажу. Як я буду робити. Ну, зараз я зіб'ю сметану. Тоді покажу, що я далі буду робити. Я сметану буду збивати з цукром, з ванількою. І буду додавати молоко, бо то сметана сепараторна, домашня. От. То вона дуже буде густа. То я буду додавати молоко. Ну, щоб воно не пищало, не шуміло, то я тоді включу вже як зіб'ю. Так, сметану я збила. Сметана гарно збилася. Зараз я додам сюди желатин, вимішаю. І тоді буду додавати галяретку. Як буду додавати, зараз трошки мені тільки желатин остигне, бо дуже ще гарячий, то зараз як вилю, то мені сметана дуже розтопиться. Зараз як остигне, я буду додавати желатин, покажу як я додаю. Так, буду додавати зараз желатин. Я її нічки желатин розмотив. Оце такий воно має вид желатину. І зараз додам сюди галяретку. Одну порцію зроблю без чорносливу, а другу зроблю з чорносливу. І тоді покажу, як далі буду я робити. Додавати сюди. Воно вимішується. Ігоре, подай на мені велику ложку раз-раз. Велику. А я маю. Бачите, яке воно на вид виходить. Прекрасне, прекрасне. От. І зараз я його наложу в миски, а тоді покажу, що я далі роблю. Маю я такі. Оце так я його роблю. Ну, треба добре хутко ворушитися, бо воно застигає раз-два, бо заливне зимне. І до сметани додається. І воно виходить. Раз-два застигає. От. Так. Треба подивитися, щоб воно гарно знизу втрамбувалося. Щоб потім не було таких прогалинок. От. А в те я додам ще чорносливу. От. Бо я люблю з чорносливом. Ну, хто що хоче, можна горіхів додати. Тому що подобається, то те
і додаєте. От. Це в мене друга мищенка. От. Оце такий в мене буде десерт. От. Нині мого малого день народження. Йому 13 років. От, ну я вирішила йому приготувати таке, що він любить. От, те, що він хоче. Я його питала, він казав, мамо, зроби мені десерт бите скло. Ну, каву зробимо. Хочеш, каву зроблю. Час маю. От, зараз ще чебуреків на жару. От, вчора закоптила курячі ножки. От. І зараз воно як застигне, я покажу, що я далі роблю. Як я його виробляю далі. От. Треба тут пригладжувати його гарно, щоб воно все гарно кубки трималося. От. От таке воно має бути. Ну, то ще не все, я його ще буду доробляти. Зараз розтоплю ще шоколад, почекаю, щоб воно застигло. А тоді покажу далі. Так, оце одного я вже дістала. От з тієї миски. Береться миску, ставить, вже як воно застигло, ставиться воду гарячу. Воно по краях обтоплюється. Накладаєте тарілку і викладаєте на тарілку. Ну і зараз полємо шоколадом. І поставимо в холодильник. От. Ого, миска пече. Шоколад топила. Миска нагрілася. От. Отак. От. От такий. Мало гарненький вид. От. Ще зараз малий горіхів наб'є зверху горіхами, присиплю. І буде такий шоколадний такий, полятий такий легенько, десерт. От. Мене вони таке люблять. От. І будемо. Як малі прийдуть зі школи, прийдуть дід з бабою. Будемо святкувати. От. Трохи поперетікало мені. Забагато шоколаду поляла. Ну нічого, трошки вийшло мені. Оце такий виходить десерт. Зараз я ще точно такий же зроблю. З тої миски викину. Оце такий воно буде мати вид. От. А це я ставлю в холодильник. Оце такі справи. Оце таке. Такий я роблю десерт. Кому було інтересно, корисно, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Рада всім гостям, відповім взаємністю за підписку. До зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па. Всього вам доброго!